Марко, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Рад привітати всіх зрителей 24 каналу. Я б хотіла розпочати нашу розмову із двох повідомлень від міжнародних оглядачів з Американського інституту вивчення війни. У першому вони припускають, що Кремль намагатиметься використати арешт журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича. Ми з вами вже про нього говорили, щоб отримати поступки з боку Сполучених Штатів. А от чим Росія може шантажувати США саме у цьому випадку? Нет, ну, собственно, Гершкович один из элементов этого шантажа, причем существенных, поскольку он заложник. Это чувствительная сфера, он журналист, понимаете, и журналистское сообщество, не знаю, насколько за этим следят в Киеве, в Украине, в Америке масса писем была по поводу требований его освобождения. Понятно, что к Москве бесполезно обращаться, обращаются, собственно, к руководству Соединенных Штатов, Госдепа и так далее, чтобы они приложили усилия. Я думаю, что сейчас в американском эстеблишменте внутри руководства безусловно обсуждаются планы, как вытащить Гершковича. Я не исключаю, что будут какие-то зеркальные меры. Вот, с взятием каких-то агентов московских и уже обменом и так далее. Это не отменяет того, что Москва будет выжимать по максимуму. Вот, я имею в виду изображать суд, там, обвинение в шпионаже, следствие и так далее. Я бы сказал, что это одно из чувствительных сфер. Конечно, есть и другие акты давления. То есть мы видим, что Москва более решительно стала действовать в части, видите, как они сбили беспилотник. Из документов, опубликованных вот этим товарищем, которого вчера взяли, выяснилось, что был инцидент, что чуть ли не сбили над Черным морем еще один самолет-разведчик американский, насколько я помню, могу ошибаться, может, британский. То есть масса было всякого рода эпизодов, которые выглядят как действительно попытка шантажа и давления. Ну и в целом ядерный шантаж никуда не делся, и с размещением ракет на территории Беларуси это тоже один из таких важных элементов шантажа. Вопрос, как ответит США, понимаете? У США, еще раз хочу подчеркнуть, весь набор инструментов ответа. То есть не так, что «ой, а что мы будем делать?» Нет, они могут все сделать. Вы посмотрите, маленький ветерок пронесся, и Xiaomi уже попал под санкции. Да? Я не знаю, как последняя биржа показывает, насколько упали акции, значит, как это сказалось на Xiaomi, которая не ушла из России, там, предоставляет свои возможности, там, технические, спутниковые и всякие другие. Ну, я имею в виду мобильные связи, которые, в общем, являются основанием для включения санкций. Ну, я просто убежден, что у Соединенных Штатов это самое легкое, что они могут сделать, это санкции. Самое-самое легкое. В принципе, как я сказал, в случае с Гершковичами, да, вот с этими бесконечными заложниками, можно ответить таким же забором массовых заложников. И это будет вполне себе убедительный аргумент отучить вообще заниматься взятием заложников, понимаете? Посмотрим, как будет развиваться ситуация, но в целом, конечно, напряжение растет. Вот, и собственно говоря, можно допустить, что в дальнейшем будет только хуже. А чи будуть США в майбутньому теж користуватися ось цими інструментами, зважаючи на кілька факторів? От ви згадали про ось ці їхні збиття безпілотника, ймовірне збиття ще одного безпілотника, плюс щонайменше один заручник – це американський журналіст. Ну і зрештою, там нещодавно Владимир Путін підписав ось цей концепт зовнішньої політики про антизахідну коаліцію. Тож, от, здається, Кремль оцінює зараз усю ситуацію, зокрема і російсько-українську війну, як протистояння із Заходом. Тож, чи буде від Сполучених Штатів відповідь на це для Кремля? Надо, кстати, еще добавить выход из договора по стратегически наступательным вооружениям. Это тоже один из элементов давления. Может, не такой чувствительный, потому что, честно говоря, он уже давно этот договор не работал. Мониторинговые комиссии не пускали, и поэтому ни горячо, ни холодно от того, что Россия из этого... Ну, она приостановила, она не вышла, она приостановила. Это было как раз заявлено в его выступлении перед Федеральным собранием, и, собственно, немедленно было реализовано. Государственная Дума, значит, продублировала это решение озвученное. Смотрите, я считаю, что война является
развязкой узла этих противоречий. То есть проигравшая Россия вообще больше не сможет никуда и ни к чему давить. И никого шантажировать. На во всяком случае, Соединенные Штаты уж точно. Тут все сплелось вокруг войны в Восточной Европе, войны в Украине. Потому что если Москва одержит хотя бы относительную победу или не проигрыш очевидный, да, ну, оставит за собой какие-то территории, перейдут в фазу перемирия. Да, никто не признает эти территории российскими, но вполне может статься, что Москва будет их удерживать. Конечно, это будет аргумент для продолжения эскалации. Только если Москва потерпит поражение, причем не только поражение военное, политическое, но и символическое. Там, ну, условно говоря, Крым деоккупировали, вошли туда вооруженные силы Украины. О, тогда, конечно, а какой шантаж с Соединенными Штатами и какое давление на них, если ты не в состоянии противостоять, в общем, одной из восточноевропейских стран. Да? Какая бы значимая она ни была, 40-миллионная огромная страна славянская, но, тем не менее, о каком вообще соразмеримом масштабе может идти речь? Это сильно повлияет и на разные обстоятельства. Мы не можем говорить, что произойдет в самой России, но уж точно инструментов для давления на США уменьшится в разы, потому что поражение, оно ведет к такому, знаете, психологическому ощущению лузерства. Значит, ну, ты на дядю не на того наехал. И мне кажется, что многие ждут этой развязки, в Соединенных Штатах тоже, но мне кажется, что некоторые шаги явно такие осторожные, нерешительные, какие-то такие, знаете, крадучись, Соединенные Штаты действуют. Вот. И это только, скажем, отдаляет решение. Понимаете, дает ощущение, что так можно делать, мы будем дальше там действовать. Вот. Но, тем не менее, посмотрим. Ситуация развивается, она в динамике некоторой находится, так что еще многое изменится. Вы вот сказали, Иван Гершкович, он не один. Там продолжает остаться полуилон. Там есть еще, видимо, какие-то лица, которые, скажем, занимались шпионской деятельностью в пользу США. Мы не исключаем. Поэтому я не думаю, что сейчас речь идет об одном человеке. Это несколько. Поэтому-то Путин их набирает. Они ценные заложнички такие, сочные, понимаете. Он их набирает, поскольку, ну, как бы с США надо решать ряд вопросов. И аргументом к их решению является как раз вот, а у нас ваши люди, давайте будем меняться, так сказать, снимать сам. Ну, що не таке, розумієте? Якщо ми от продовжимо говорити про український контрнаступ, то очевидно, що українські сили оборони до нього готуються, союзники допомагають чим можуть, принаймні хотілося б у це вірити. Якщо ми говоримо про програш потенційний Російської Федерації, то які внутрішні фактори можуть повпливати на програш Москви? Зовнішні, це, звісно, українські сили оборони, ми на них уповаємо. А чи може трапитися або, знаєте, така низка подій на Росії, яка б похитнула трохи їхні позиції, можливо, їхню ось цю якусь віру в те, що їм вдасться перемогти або бодай заморозити конфлікт, або взагалі відволікла увагу від фронту? Ну, давайте разложим на составляющие. Да? Значит, если говорить о военных, тут лучше, конечно, военным экспертам комментировать, но возьмем на себя смелость сказать, что у России огромные проблемы с вооружениями. Это проблемы и недостатка технологического, то есть нету высокопрофессиональных средств, которые могли бы обеспечить как раз оборону, в данном случае мы говорим, в качестве средства недопущения успеха контрнаступления Украины, они проигрывают по всем видам вооружений. Понятно, что речь идет о западных вооружениях, которыми обладает Украина. Их может быть недостаточно, их может быть количественно недостает, но они точно технологически лучше. Да возьмите хоть РСЗО, да, Хаймерс поставьте рядом и ГРАД. Да? Ну вот приблизительно такие сравнения. У них проблемы уже с численным составом. С личным составом, потому что резерв 21 сентября, когда была проведена первая волна мобилизации, он в принципе не то чтобы исчерпан, а он как бы сильно потрепан, то есть и количественно, и по качеству, потому что погибали те, кто еще оставались, ну, скажем так, более профессиональные, опытные, уже прошедшие какое-то количество времени на передовой военные. Остается шлак.
такое, люди, которые плохо подготовлены, хуже физически и так далее. Потому что это мобилизованные, это же не контрактники, это не профессиональная армия, это уже идет расход мобилизованных. И это, безусловно, влияет ровно поэтому. Вызвана вот эта скоропалительная такая чехарда решений Государственной Думы. Сейчас вот Путин должен подписать закон об этих электронных повестках. Не знаю, подписал или нет, вчера еще, по-моему, не подписал. Чтобы набрать новых, вот набрать это новое мясо. Для того, чтобы кинуть на затыкание дырок. Проблемы есть и с командованием, понимаете? И на нижнем уровне офицеров просто не хватает. Просто не хватает офицеров. И на высшем уровне, потому что, ну, извините, они себя уже проявили. Мы посмотрели, как командует Суровикин, как командует Герасимов. Что-то как-то успехов больших не видно. Так что с высшим военным руководством тоже проблема. Такого, знаете, своего... Значит, Залужного у них как-то, в общем, не просматривается. То есть, если бы он появился, то, ну, бог знает, может быть, какой-то смелый генерал, опытный. А годы выхолащивания, значит, брали-то сервильных, брали паркетных генералов. Оказалось, воюют-то они так себе. С этим тоже проблема. Теперь политические, что может влиять? Ну, элита-то недовольна. Народ никто не спрашивает. Народ тоже там ропщит по поводу этих повесток, по поводу госуслуг и последствий в случае неявки и уклонения. Это его никого не интересует. Заберут, как скот погонит палками. А вот элита, которая, в общем, находится в зоне принятия решений, она же тоже недовольна. И мы это знаем. Раз за разом прорываются эти голоса. Понимаете, о том, что ну как, ну все, мы как бы зачем, ради чего, мы тут страдаем, на санкции у нас отнимают активы на Западе, и вообще мы привыкли там жить, а не тут вообще в этом, во всем. Вот, и, соответственно, это как раз тоже проблема, то есть нужен успех. А как ты его получишь, если как минимум, там, или точнее как максимум, ты можешь оборониться от наступления ВСУ? Вот эта политическая атмосфера самая, что на меня есть, негативная. Вот. Ну и третье, это, скажем так, цена выше. Украина может потерять Бахмут, и от этого, извините, Киев не закроется, и ничего не произойдет, и Зеленского, значит, не посадят в вертолет и не отправят в Вашингтон, как хотелось бы вот у вас в сюжете вот это какой-то. Вот это животное какое-то орал. Значит, а извините, если Крым возьмут, еще большой вопрос, что будет происходить с Путиным-то. А кто вот сейчас скажет? А вот да, ничего не будет, типа пойдут пить в ресторан. Ну, потеряли, потом возьмем. Нет. Цена гораздо выше. Любое поражение Москвы, я подчеркиваю, ну, такое ощутимое, символическое, цена за него гораздо выше, чем у Украины. Украина защищается, что ей терять нечего, она должна, так сказать, освобождать свои территории. А у Москвы немножко другая цена этого всего. Я имею в виду именно в политическом смысле. Это не значит, что угрожает территория, Россия будет оккупирована. Нет, нет, речь о политической власти, о ее будущем. Ну, как бы под таким давлением, когда нельзя проиграть, вообще ни хоть ни пяди не уступить, скорее всего, ты чаще будешь делать ошибки и проигрывать. Это как в казино на последней играть, понимаете? Всегда проиграешь. Поэтому я думаю, что этот набор проблем, он как раз в пользу Украины и ее вооруженных сил, которые планируют это контрнаступление, когда бы оно ни было там. Весной или в начале лета. Мы не знаем этого. Это вообще вопрос не секретный. И этим в сфере только находится узкая группа людей. Они сами знают, как лучше. Потому что тут советы или какие-то там соображения, аналитика никому вообще не нужна. Вообще тут я вижу, все лезут со своими. Там, да, давай вот так. Никому это не надо. Там знают, что делать. Вот. И поэтому, соответственно, я считаю, что время не играет против Украины. Оно играет только в одном случае против. Потому что слишком... Ну, понятно, население ждет. Оно надеется. Быстрее-быстрее закончить войну. Понятно. Украинцы хотят с этим быстрее уже покончить, потому что все это уже понятно, где в печенке сидит. Но и для Запада это очень важно. Запад хочет пройти безболезненно выборы, которые будут в разных странах, именно в 2024 году. В 2023 надо закончить. И поэтому это подгоняет немного или там, существенно подгоняет действия украинской армии и расчет на успех именно их. Но с этим можно справиться. Понимаете, 11 тысяч квадратных километров освободили за 2 недели с небольшим. Вот если говорить о Харьковской операции в сентябре. Так что бог знает, как все пойдет. Если ворвутся в Мелитополь, то еще неизвестно, что там с фронтом будет. И как Москва будет обороняться, если все посыпется, понимаете? Если войска украинские зайдут в тыл, собственно, восточный или даже южный на левом берегу группировки. Так что это такой хороший вопрос. В любом случае, тут нужно смотреть на ситуацию с оптимизмом. Кто бы что ни говорил, вот, Украине проигрывать нечего, а Москве есть что проигрывать.
Ну, будемо сподіватися, що та висока, неймовірно висока ціна, про яку ви говорите, що вона буде не лише для Путіна, а й для всіх причетних, так би мовити, і що все ж таки у них буде нагода її оплатити сповна. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Марк Фейгін, російський правозахисник. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії. Будемо просто зараз дізнаватися. Пане Романе, доброго вечора, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Останнім часом дуже багато, от буквально вже не... не щодня, а по кілька разів, а то й по кілька десятків разів на добу чуємо історії про те, що контрнаступ затримається. Контрнаступ буде ось-ось. Контрнаступ почнеться влітку, контрнаступ точно буде навесні. Одним словом, дуже багато оцінок і термінів контрнаступу, і щодо готовності української армії. Скажіть, як ставитися до усієї цієї інформації? Чи варто все-таки сприймати це, особливо зараз, особливо от останнім часом, коли дедалі інтенсивніше такі новини з'являються, чи варто це сприймати як інформаційну гру і не більше? Это называется туман войны. Его напускают специально задействованные в таких случаях люди, иногда с верхнего эшелона власти. Это очень грамотно, очень правильно. Надо правильно нам только к этому относиться грамотно. То есть мы понимаем, что это туман войны. Мы понимаем, что прикрываются определенные принятия решения. Прикрываются сроки, прикрываются направления, потому все, что мы сейчас в последнее время видим, это как раз вот это большое напускание тумана, включая и сливы некоторых документов, включая заявления наших людей из военно-политического руководства, да и включая вообще-то и аналитиков, и обозревателей. То есть этот туман войны, он специально, он нужен, причем он обязателен для того, чтобы прикрыть и дать нашим войскам подготовиться к выполнению поставленной задачи. Подготовка будет идти в закрытом режиме, скрытно, выполнять определенные действия по переброске войск, по сосредоточению, по накапливанию ресурсов, по новым логистическим цепочкам. Это целый механизм, который запущен, он уже запущен, он запущен буквально с Нового года. А уже само начало боевых действий будет зависеть от двух-трех факторов. Первый фактор – это погода, это очень важно. Раньше 16 числа, 16 апреля никто ничего начинать не будет. Но и позже мая нет смысла двигаться. Дело в том, что ну, то есть смысл, но лучше это все делать сразу после того, как установится погода сухая, подсохнет почва, появится зелень, зеленка так называемая, и тогда у нас будет около 5-6 месяцев для того, чтобы выполнить наступательные действия. Сейчас погода такая в нашей широте, что любой военная кампания года – это военная, это летняя военная кампания. У нас зимней военной кампании нет, вот мы прекрасно это видели. С осени начались дожди, вот они закончатся только весной. То есть весенняя, осенняя, зимняя распутица не дает двигаться войскам, не дает спланировать действия наступательные, потому фронт практически зависает. Зависает как раз из-за погоды. Потому остается у нас всего лишь полгода, вот эти 5-6 месяцев, когда нужно максимально выложиться и их использовать. То есть за 5-6 месяцев мы должны выполнить максимальное количество поставленных задач. Потому терять даже одного дня нельзя. Я думаю, все-таки будут начаты наступательные действия в тогда, когда сойдется несколько позиций. То есть погода, соответствие сил, средств заявленным ожиданиям. Ну и, естественно, будет принято решение на выполнение наступательных действий. Срок наступления, срок может быть перенесен на лето только в принципе в одном случае, если нам реально пообещают авиацию. Причем в достаточном количестве. Если нам пообещают, и мы будем понимать, что нам ее передадут,
то есть смысл потерять, может быть, пару месяцев для того, чтобы получить авиацию и уже с помощью авиации выполнить наступательные действия. Причем мы сможем, если будет достаточное количество авиации, пойти сразу по двум-трем направлениям одновременно. Авиация, она сама по себе выполняет задачу ледокола по движению перед караваном судов. То есть вот такой ледокол, который перемалывает воинские части российские, которые будут закопаны, как бы они ни закапывались. Авиационная бомба, полутонная даже, сброшенная с бомбардировщика. Бомберы могут брать до 5-7 тонн боевой нагрузки. То есть это с десяток бомб, которые будут работать по земле. Они будут просто прожигать, перемалывать российские войска, расчищая путь нашим уже наземным частям. Потери уменьшаются при работе авиации на порядок. То есть где-то в 10 раз уменьшаются потери, если работает авиация, а не только наземные войска с артиллерией. Потому если будет на 100% гарантия, что летом нам передадут авиацию, то действительно, может быть, и есть смысл подождать. Дивіться, і в такому разі, чи правильно я розумію, що відкривається навіть опція наступу там, де, ну, зараз ніхто начебто не очікує, а саме на позиції росіян, які вони окріплювали вже 9 років, забетоновані там на Донбасі. Ну, я маю на увазі лінію зіткнення, яка була от до 24 лютого. Чи така опція з авіаційними бомбами, про які ви говорите, також відкривається? Когда работает авиация, направление вообще не важно. Любое направление, которое будет обозначено, авиация перепахает. Причем на глубину боевого радиуса самолетов, то есть грубо до 1500 километров. 500 километров может работать авиация, тем более такого уровня, допустим, как F-16, или уровень такой, ну, таких же модификаций самолетов. То есть подойдут самолеты-постановщики помех, подойдут самолеты, которые также есть, F-16, специализированные для уничтожения противовоздушной обороны противника. Самолеты F-16 с ракетами, с дальними ракетами типа AM-120D Амрам, то есть с дальностью где-то за 150-160 километров. Они не подпустят ни одного самолета россиян к полю боя. После зайдут F-16 с авиабомбами, F-16 с ракетами воздух-земля, с управляемыми авиабомбами и просто перепахают все под собой, в зависимости от количества боезапасов и количества самолетов. Плюс подключатся и наши бомбардировщики, те же Су-24, штурмовики Су-25. То есть это, еще раз повторюсь, это такой ледокол, который просто прорубит, перемелит, а все равно там в бетоне они будут, без бетона они будут. Это максимум им придется спасаться в шахтах, где-то на шахте Засядьков на 1500 километров опускаться в стволах. Метров. Там есть горизонты где-то около 1000, да, метров, да, 1,5 километра. Или на других шахтах, вот там, где они могут как-то еще спрятаться. Авиация перемеливает все и вся. Именно таким способом, кстати, россияне пользовались. В том же Алеппо, но только они бомбили города. То есть и тот же Мариуполь. Вот они сносили с лица земли, и они перемеливали. Вот то же самое сделает наша авиация, причем уже безопасно. А дальше по этому коридор авиация может где-то около 30-километрового создать, ну, на глубину боевого радиуса. То есть по 30-километровому коридору любая техника пройдет и, в принципе, удержит фланги в том числе. А чи погодились би ви з твердженням, що от політичне рішення щодо поставок авіації, ну, термінів поставок авіації західного зразка, воно ще не ухвалене, але от, наприклад, наші пілоти, скоріш за все, вже готові? В прошлом году летом було виділено 100 мільйонів на підготовку наших пілотів. Подготовка длится максимум полгода. Это переучивание, это не обучение. Обучение может длиться 3-4 года. А вот переучивание летчиков 1-2 класса с определенными допусками или с количеством налетов на других истребителях в сотнях часов длится до полугода. Потому, исходя из этого срока, я думаю, уже наши летчики, как минимум несколько эскадрилий, должны быть готовы.
Эта информация может держаться в закрытом виде, то есть в секрете, не выдаваться в информационное поле из-за разных причин, но это очень правильно и очень грамотно. То есть можно просто предполагать, что у нас есть летный состав, готовый выполнять боевые задачи. Тут видання New York Times розповідає про нібито низку непередбачуваних сценаріїв, які розглядає американська розвідка, і серед них там і вбивство росіянами президента України, і, наприклад, смерть Путіна, але і ну, серед так званих екзотичних сценаріїв вони називають удар по Кремлю. І, мовляв, саме через такі побоювання, що Україна завдасть цього удару, американці не поспішають із постачанням далекобійних засобів ураження України. А як ви вважаєте, ну, з урахуванням того, що у нас, в принципі, і свої засоби ураження є, які точно летять на таку дистанцію, Енгельс це підтвердив. Чи буде під час цієї війни удар по Кремлю? Ми можемо працювати по будь-якому воєнному об'єкту нашого противника на будь-якій території, все одно, де б він не знаходився. Воєнними об'єктами вважається і в тому числі места управления, то есть пункты управления. Кремль – это пункт управления, потому он считается легитимным военным объектом. Как только у нас будет такая задача и необходимые средства поражения, этот пункт управления будет однозначно уничтожен. З нетерпінням на це чекаємо і донатимо тим, хто збирає на дрони, тим, хто займається розробкою відповідних безпілотників. Ну і водночас, коли почали літати наші або невідомо які безпілотники, скажімо так, над Росією, то ми от якраз почали жартувати в ефірі, що це ну якісь НЛО прилетіли, тому що ми ж не можемо стверджувати на 100%, що це українські БПЛА. А тут останнім часом почали не просто безпілотники над Росією літати, а от ми зараз попросимо якраз колег показати, почали і літати, і падати об'єкти, які реально нагадують НЛО. Ну от, наприклад, у Єкатеринбурзі, біля Єкатеринбургу, бачимо згори справа і ліворуч знизу впав якийсь об'єкт, після якого почалось загоряння на землі, яке бачимо ліворуч вгорі. Ну, мовляв, це метеорит, кажуть. Але інші кажуть, що взагалі це якийсь монтаж. Хоча такі кола, бачите, на землі і кола, які ми бачили кілька тижнів тому над Москвою, ну, вони певним чином перегукуються, мені здається, дуже схожі одне з одним. Так чи інакше, питань багато. От, як ви з вашими відчуттями, чи є якесь взагалі пояснення появі отаких літальних об'єктів над Росією? Ну, от саме військово, чи може це бути пов'язано саме з військовою діяльністю? Може, тільки не з українською, це, скоріше всього, російською. Діло в тому, що вони намагаються запустити деякі види ракет, які після того, як прекратилось спілкування з нашими заводами ракетными, у россиян просто не получается. Они их пытаются запустить и с помощью ракетных двигателей, и с помощью чего угодно, даже с помощью батута, наверное, скорее всего. Это я, конечно, в качестве шутки. Но, тем не менее, пытаются их запустить, и очень много падает. Потому вот такого уровня объекта, это, скорее всего, одна из ступеней ракет, вот, которые они как-то пытаются запустить. Кстати, было несколько объявлений у россиян о запуске, как раз, вернее, попытках запуска баллистических ракет в качестве тестов. Потому это может быть одна из ступеней ракет. Ну, справді звітують, що запустили з Росії по Казахстану балістичну ракету, нібито випробували якусь нову. Ну, Казахстан дозволив, бо в них там великий полігон, мовляв, нехай летить. Окей, давайте перейдемо тоді до ще однієї важливої теми, яка стосується речей наземних або навіть підземних. Те, що теж відбувається на болотах, Державна Дума, ну, так званий парламент російський, ухвалили закон там, у зв'язку з яким росіянам тепер відправлятимуть повістки через так звані госуслуги. Це кустарний аналог української Дії. А тих, хто не з'являтиметься у військкоматі після отримання такої повістки, чи після відправки такої повістки, не випускатимуть з країни. В принципі,
За такою логікою повістки можуть прийти і мільйонам росіян, якщо не десяткам мільйонів російських чоловіків. Ну і ясна річ, що це психологічно негативно вплине на стан, на настрій того стада, яке там знаходиться. То чи може це якось з військової точки зору вплинути на хід цієї війни? Я маю на увазі, ну от з таким новим інструментом, чи могли б вони значно вплинути на, наприклад, кількість мобілізованих, яких відправляють на фронт? Ну, я думаю, це просто возврат к кріпосному праву. В Росії кріпосне право було відмінено в 1861 году. В 2023-му пытаются ввести, пока еще не ввели, пытаются, ищут просто механизмы, как это сделать более-менее цивилизованно. То есть, чтобы потом Юрьев день не искали, то есть где-то вот так через электронные, в том числе и электронные средства, будут пытаться захомутать и управлять процессом перемещения военной обязанности. Приведет это к, может привести это к довольно-таки мощным протестным движениям и настроениям. Сейчас пока еще полностью эти законы не ввели, то есть еще не прошли все этапы подписи до введения уже самого закона. Скорее всего, те несколько, ну, немного, дело в том, что там даже не в процентах, а в долях процентов можно считать граждан России, у которых есть вообще паспорта зарубежные. То есть они немного могут выехать. Все остальные, скорее всего, либо уйдут в болота реально от цивилизации подальше, либо будут просто прятаться, причем, как это делают уже второй год, предполагаемые мобилизованные Донецка и Луганска. То есть в ДНР та же самая картина была, в ЛДНР та же самая картина была после объявления всеобщей мобилизации. Военнообязанные предположительные, они просто попрятались по погребам, по квартирам, сняли квартиры, не выходили на улицу, уже второй год не выходят, как-то прячутся. Я думаю, Россия также расползется по болотам, вот, исходя из тех действий, которые сейчас предполагает вести российское правительство. Ну, тобто, чи правильно розумію, що якось збільшити можливості, пропускні можливості російської цієї машини, яка займається підготовкою мобілізованих, ну, наскільки вона займається підготовкою мобілізованих, яка займається відправкою їх на фронт, обмундируванням їхнім, то пропускна здатність її від цього не збільшиться. І загалом, як планували вони 400 тисяч нагнати, так і 400 тисяч нагонять, якщо не менше, бо тепер вони перелякалися ще. Еще меньше. Дело в том, что они, может быть, и нагонят когда-то 400 тысяч, но действительно, вы правы, пропускная способность мобилизационной системы российской, она конечна. Сейчас, 1 апреля, объявлен призыв на срочную службу у россиян. Это 147 тысяч человек. Вот они наберут срочников, 2 месяца будут их готовить, это минимум 2 месяца будут их готовить. И, скорее всего, в начале лета, в июне-июль произойдет демобилизация тех, которые служили срочно, а эти срочники будут переведены в воинские части. Потому начать мобилизацию или прием даже на контракт, но под подготовку, россияне смогут не раньше июня месяца. То есть эти 400 тысяч, даже если и будут набираться, они будут набираться примерно в таких же пропорциях, где-то максимум 200 тысяч за 2 месяца. То есть 4 месяца, если они будут набирать, где-то с июня начнут набор, то 400 тысяч они наберут или постараются набрать и как-то более-менее подготовить только к концу сентября, к октябрю месяцу, то есть к окончанию уже летней кампании. Это для того, чтобы, скорее всего, для того, чтобы этих 400 тысяч уже попытаться закопать. Закопать в смысле выполнить оборонительные мероприятия в том месте, где остановится фронт к этому времени. То есть они уже планируют такого рода действия. Подготовить до определенного уровня, особенно стрелковые и пехотные подразделения, возможно, за пару
месяцев, за 2-3 месяца, возможно. Но подготовить из них мотострелковое подразделение за это время просто невозможно. Потому, скорее всего, их и будут готовить в качестве стрелков пехоты для того, чтобы выполнять оборонительные мероприятия. Для этого ума большого не надо и большого оборудования не надо, так как у них не будет оборудования, не успевает оборонпром российский даже восстановить те потери, которые сейчас они несут на нашей линии фронта. Потому, скорее всего, этим 400 тысячам, которые предположительно еще попадут где-то на осень на линию фронта, им выдадут автоматы и саперные лопатки. Все. А для этого хватит для того, чтобы закопаться и удерживать какой-то сектор, пока не прилетит авиабомба или, или артиллерийский снаряд. То есть в таком режиме, я думаю, они будут использовать эти 400 тысяч, если вообще еще их наберут. Було б добре, якби справді 400 тисяч дізналися, що таке авіабомба або хоча б артилерійський снаряд. Бо ж окупанти продемонстрували своє обличчя буквально напередодні, опублікували відео зі стратою українського військовополоненого, причому не просто стратою, а з жорстоким знущанням, де вони йому обезголовлюють українського воїна, хизуються, радіють, акають, екають, розповідають про нацистів і про найманців. І це відео напередодні, ну, сколихнуло буквально вчора пізно ввечері Україну. Але з'явилося воно саме на російських пропагандистських телеграм-каналах від початку. Як ви вважаєте, з якою метою окупанти публікують таке відео, зняти, судячи з там листя такого доволі зеленого, іще минулого року? Такого рода любые публикации, они как зеркало пытаются показать своим военнослужащим, что будет с ними, если они сдадутся в плен. То есть если россияне вот так ведут себя с пленными, они себя ведут, я помню, с 2014 года, сам в плену был, еще хуже. То есть россияне себя ведут, то есть они предполагают, что и мы будем вести себя так же с теми, кто сдастся в плен. Только для этого, для вот такого страха сдачи в плен, публикуются эти видео и распространяются в пабликах России. Для невозможности сдачи или, по крайней мере, для подсвета действий. Вот основная задача. Пане Романе, ну от ви згадали, що ви також були в полоні в окупантів. На той момент це були так звані ДНРовці, це був 2014 рік. Я, чесно кажучи, давно хотів з вами про це поговорити, а зараз додатковий, ще один привід з'явився, тому що один із ваших катів, лікар-сепаратист, так званий лікар, який брав участь у цих тортурах, він тепер опинився на лаві підсудних. Там, судячи з усього, це буде відбуватися саме на окупованих територіях, бо приїхав там поліцейський, який проходив так мед у нього і почав скиглити оцей от, нагадайте, як його звати, господи? Юрій Євіч. І він почав скиглити про те, що Росія недоотримує, російські війська і, значить, оці так звані ДНРовці недоотримують боєприпаси, у них там проблеми із постачанням. За що цей от мент, який приїхав, написав до нього, на нього донос, і 18 числа ця істота опиниться на лаві підсудних. Ну, наскільки можна взагалі, звісно, говорити про російське правосуддя, не варто про нього говорити. Так чи інакше, може сісти, може опинитися за ґратами, бо ж дискредитація СВО. От саме така стаття йому світить. Пане Романе, чи ви відчуваєте певну справедливість або, можливо, певну іронію долі, коли чуєте про цю новину? Ефект бумеранга, он существує, то есть і этот закон однозначно работает. Но то, что сейчас Юрий Євіч попадает в уже в правосудие российское, это несоизмеримо с тем, что эти творили с 2014 года. Это россияне, которые зашли в 2014 году на Донбасс. Зашли сначала грушники, ФСБшники, потом уже подтянулись и линейные российские части. И вот они
выполняли определенные задачи. Мне пришлось остаться в оккупированном Донецке, управлять подпольем. Я был советником, военным советником губернатора, потому создавали определенные партизанские отряды. И вот управлял процессами, силовиками в том числе. Вот эти силовики, донецкие местные, милиция, вернее, полиция, милиция, она тогда еще была, СБУшники, вот они меня издали этим грушником. Это главное разведуправление 58-й армии. Они заходили. Юрий Евич там был один из привлеченных таких людей, которые выполняли определенные задачи. В плену меня держали в изоляции, донецкой изоляции. Это тюрьма, это пыточная донецкая, там, где вот разворачивались эти россияне. То есть использовали местных типа Юрия Евича для выполнения задач. Ну вот по мне, так они просто когда пытали, Юрий Евич и пытал, и поддерживал меня постоянно в сознании, чтобы проверять болевой синдром, проверять определенные и держать для выполнения самих по себе пыток. Очень удивлялся неадекватным, вроде как, с его точки зрения, действиям организма, когда, ну, он, наверное, раньше, может быть, этого не видел, но ему это, скорее всего, было интересно сначала, ну, а потом вошел во вкус и, скорее всего, там и остался. Он написал книгу «В окопах Донбасса», и она есть в широком доступе. Если набрать Юрий Евич, полковник Свитан, то он как раз и описал пытки, которые проводились именно и им в том числе, то есть и себя в этих пытках подписал. Потому Евич такая интересная фигура, чем это там закончится, посмотрим. Но я думаю, мы его и Бородая, последний допрос, на котором и Юрий Евич присутствовал, приехал Бородай. Это такой товарищ, в тот момент он был премьер-министром ДНР, россиянин, который сейчас, по-моему, член Госдумы там, или депутат где-то в правительстве. То есть эти люди, которые, в конце концов, я думаю, я их все-таки в Гаагу приведу. Мы там с ними поговорим, вспомним. Ну, если доживут, конечно, тут дело такое. Остальные почему-то умерли. Бывает такое дело за 10 лет. Давно это было. А вот после того, как уже Бородай появился на последнем допросе, увидел, разобрался как-то, приказал расстрелять, если Тарута, это губернатор, то на тот момент $1 миллион не отдаст. Из-под расстрела вытащили Безлера люди через Восток на Горловку, на уже... У Безлера было проще, так как туда подтянулись журналисты «Дождя». Это российское издание. Журналисты «Дождя», Тимур Олевский, по-моему, Архан Джемаль. Там еще был, как раз они меня проведывали уже в плену у Безлера. Видели, конечно, в каком состоянии был. Архама Джемаля потом, по-моему, люди Пригожина убили в Африке. Он разбирался там с этими пригожинцами, что они делают в Африке. И там был своеобразный такой момент, да, его убили. Так. Потому товарищи эти, конечно, они еще оттуда. Это россияне, которые к нам пришли в 2014 году. И вот 10 лет они вот так себя ведут. То есть это садисты, в чистом виде садисты. Ну, знаєте, те, що ви зараз розповіли, це, безумовно, моторошно, і при цьому воно нагадує про те, що садизм, як таке, от для них природній, так би мовити, стан, в який, як ви кажете, оцей Євич потрапив і йому сподобалось. І з іншого боку, жорстокі катування як інструмент, це, мабуть, все-таки головний їхній політичний інструмент, на якому, в принципі, тримається зараз так званий російський проєкт. Ну, але недовго ще залишилося, я... Дуже сподіваюся на те, пане Романе, що ви, от так як ви зараз посміхнулися, і навіть набагато ширше, зможете посміхнутися, коли побачите їх на лаві підсудних у Гаазі. Я дякую вам за ваш час, за вашу позицію, за все, що ви зробили ще відтоді, від 2014-го, ну і набагато раніше, коли ви почали
почали працювати на українську армію. Це вже було набагато раніше. Пан Романе, дякую вам. Роман Світан, військовий експерт, колишній бранець терористів і російських спецслужбістів у так званій ДНР. Долучався до прямого ефіру на 24-му. Володимир Фесенко, політолог, із нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Росія гірше за ІДІЛ. Дмитро Кулеба закликав вигнати країну-агресора Росію із Радбезу ООН після відео зі стратою військового. І я процитую, що написав міністр закордонних справ. У мережі поширюється жахливе відео, як російські українського військовополоненого. Це абсурд, що Росія, яка гірше за ІДІЛ, головує в Раді безпеки ООН. Російські терористи повинні бути вигнані з України, з ООН і відповідати за свої злочини. А міжнародній спільноті цього відео недостатньо? Чи скільки має бути ще подібних випадків? Тому що це вже не вперше, але дійсно Росія зараз головує в Радбезі ООН. Ну, головою тимчасово, лише на місяць, там черга почергово йде головування. Але дійсно ситуація абсурдна, ситуація просто аморальна. Я вже не кажу про дотримання норм міжнародного права, але, на жаль, це ж виникло не сьогодні. Сьогодні просто ще один кричащий факт, який показує звірства і абсолютно аморальність дії росіян, які не дотримуються не тільки норм права, але й норм моралі. І безумовно, це привід ще раз підняти питання про те, що є неприпустимою не тільки головування Росії в Раді безпеки ООН, а взагалі перебування в цьому органі, причому в статусі постійного члена і з правом вето. Але в чому проблема? От ми говоримо, скільки ще треба міжнародній спільноті. Але міжнародна спільнота, вона є різною. В міжнародній спільноті є і союзники Росії. Правда, вони в явній меншості, їх не дуже багато. Але є чимало країн, декілька десятків країн, які зберігають відносний нейтралітет, не хочуть сваритися з Росією або пов'язані з нею певними зв'язками. І нарешті головна проблема. От коли ми говоримо про зміну статусу Росії в ООН, існує замкнене коло, і воно пов'язане з статутом ООН, з правилами ООН. Для того, щоб поміняти статус будь-якої країни в Організації Об'єднаних Націй, тим більше в статусі постійного члена Радбез ООН, потрібна згода тих самих постійних членів Радбез ООН. А Росія заблокує це. Що ж вона буде проти себе працювати? Є ще й Китай, який навряд чи це підтримує, тому що у Китаю свої розрахунки, у Китаю протистояння США, і для Китаю Росія потрібна як молодший союзник, який буде грати з нею в унісон, проти американських інтересів. Тому Китай, хай з цинічних міркувань, але буде зберігати Росію в Організації Об'єднаних Націй. Але головне, і сама Росія заблокує будь-яке рішення. От чому біда. Замкнене коло. Я думаю, що ситуація поміняється. І дуже добре, що ми постійно нагадуємо про неприпустимість присутності Росії в керівному органі Організації Об'єднаних Націй. Але питання буде вирішуватись, скоріше за все, вже після війни. Головний інструмент – це поразка Росії в війні. Саме поразка Росії в війні проти України створить передумову для того, щоб поміняти статус цієї країни в Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто ви говорите, що ось ці правила, що кожна країна, член ООН має проголосувати за певне рішення, аби його змінити, цей статус, то його не можна... Складніше. Я кажу про те, що виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй, просто, от, наприклад, поміняти участь Росії в Радбезі ООН. А Росія не просто член Радбез ООН. 5 країн, включно з Росією, мають статус постійного члена Радбез ООН. І у цих постійних членів Радбез ООН є право вето. Вони можуть заблокувати будь-яке рішення. І Росія постійно це робить. Коли це стосується інтересів Росії, Росія блокує будь-яке рішення Ради безпеки ООН. Вона навіть стала рекордсменом по застосуванню права вето. І от щоб виключити Росію, хоча б з Ради безпеки ООН, потрібне рішення тієї самої Ради безпеки. А Росія заблокує будь-яке таке рішення.
Ну, це зрозуміло, але ці правила змінити ми ніяк не можемо. Це можна тільки тоді, коли буде, не знаю, реформована Організація Об'єднаних Націй, і це буде тільки після нашої перемоги. Да, так от, щоб змінити правила Організації Об'єднаних Націй, зокрема статут Організації Об'єднаних Націй, потрібна згода членів Ради безпеки ООН. От я ж кажу, замкнене коло. Але якщо Росія програє цю війну, і якщо раптом ще і виникне внутрішньополітична криза в Росії, оце має стати нагодою, щоб поміняти статус Росії. Я думаю, що зараз відбувається накопичення критичного матеріалу, накопичення аргументів. На жаль, ну, не відбувається це одномоментно. І так, ну, дуже багато кричущих фактів, отаких просто, ну, ганебних фактів, пов'язаних з Росією. І я думаю, що більшість країн розуміє, ну, не можна так. Організація, яка має піклуватися про мир у всьому світі, зараз очолюється, ну, хай формально, символічно, але очолюється країною-агресоркою. Ну, ненормальна ситуація. Але в той же час, ну, її поміняти неможливо, от саме з, виходячи з цих правил, які існують в ООН. Про реформування ООН вже декілька десятків років поспіль говорять. Але сьогодні, я думаю, от накопичення цих критичних аргументів відбувається. І от якщо Росія програє війну, тоді да, тоді я думаю, що це буде гарною нагодою для Сполучених Штатів, для Франції, Великої Британії. Я називаю країни, які також є постійними членами РБЗ ООН. Можливо, для Китаю. Поки Китаю це невигідно, але хто зна. Можливо, і Китай поміняє свою позицію. А можливо, знаєте, якщо ситуація буде розвиватися так, як зараз, якщо виникне, наприклад, протистояння і з Китаєм. Китай зараз, скоріше, конкурент з Сполученим Штатом. На пряме протистояння все ж таки не наважується. Але якщо виникне, що називається, стінка на стінку, ну тоді, я боюся, все це закінчиться просто припиненням існування ООН в нинішньому вигляді. І це буде розплатою за те, що ООН, ну, нічого не робить для того, щоб зупиняти такі війни, які зараз веде Росія проти України. Пане Володимире, от, до речі, до Китаю. Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф У заявив, що Китай, ймовірно, готується до початку війни. Про це він сказав у інтерв'ю CNN. Тайванський уряд розглядає китайську військову загрозу як щось, що не може бути прийняте, і ми це засуджуємо. Водночас Джозеф У додав, що Китай двічі подумає, перш ніж буде застосовувати силу проти Тайваню. І неважливо, чи це буде 2025-й, чи 2027-й рік, чи навіть пізніше. Тайваню необхідно підготуватися. Я пригадую, що нещодавно, 8 квітня, в Китаї показали ролик з імітацією ударів армії КНР по Тайваню, а при тому у США заявили, що розглядають відправку своїх військ на острів, а також озброєння. Це що, дійсно вже підготовка до бойових дій? Ні. Це обмін сигналами. Китай намагається трохи полякати, в першу чергу, Сполучені Штати і Захід, от особливо Захід. Я тут нагадаю ще про одну важливу подію, пов'язану з Китаєм. От нещодавній візит до Китаю президента Франції Макрона і очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн було дуже помітно. І це викликало навіть, ну, хвилю коментарів, більше того, і певні скандали. Китай фактично під час цього візиту він грав на розкол. На розкол єдиної позиції Заходу, зокрема і по відношенню до проблеми Тайваню. Відверто керівництво Китаю загравало з Макроном, йому надавало таку особливу шану, такі почесті величезні. З ним відверто загравали, для нього організували спеціальну програму. А Урсулі фон дер Ляєн, яка критикувала Китай, зокрема, по темі Тайваню, до неї просто була демонстрація відверто прохолодного ставлення. Ну і потім з'явилися коментарі Макрона, де він сказав, що Франція повинна мати, і Європейський Союз також, на його думку, повинні мати окрему позицію по Тайваню, не грати в фарватері США. Це викликало величезну критику на адресу Макрона. Я думаю, що він змушений буде скоригувати свою позицію. До речі, і у Франції не всі це підтримують. От зараз готується візит групи французьких парламентарів і сенаторів до Тайваню. От я думаю, що вони будуть демонструвати підтримку Тайваню. Так що не все так просто, але Китай відверто грає. Він з одного боку лякає Захід,
зокрема і європейців. І це відбулося, між іншим, якраз під час завершення візиту Макрона до Китаю. А з іншого боку, він веде дипломатичну лінію, каже про свою миротворчість і так далі. Але США в обмін, вірніше, відповідь на залякування з боку Китаю, США теж продемонстрували, що якщо буде якась військова атака на Тайвань, ну тоді США теж будуть військовим чином підтримувати Тайвань. Так що поки це демонстрація позицій, а не реальна підготовка до війни. До речі, от чому от та цитата, яку ви згадали, чому там йдеться про 2025 рік? А тому що в 2024 році будуть президентські вибори на Тайвані. І тут цікава ситуація. Один з претендентів на посаду очільника Тайваню, він виступає прихильником реінтеграції з Китаєм. Іронія історичної долі в тому, що він представляє партію Гоміндан. Це партія, яку очолював Чан Кайши, який керував Китаєм, потім змушений був втікати з Китаю, і який, власне, от і створив фактично де-факто незалежний Тайвань. А зараз ця партія виступає за реінтеграцію з Китаєм. І от ці вибори будуть значною мірою вирішальними, як буде далі розвиватися Тайвань. І я думаю, що поки що до цих виборів Китай не буде робити військової атаки. Він спробує впливати на внутрішню політичну ситуацію на Тайвані, спробує працювати м'якою силою, але очевидно, на перспективу Китай налаштований на те, щоб повернути Тайвань. І от це виклик, виклик для всієї міжнародної безпеки. Це проблема не на один рік. Не думаю, що от в цьому році або наступному буде якась криза, але це такий один з головних викликів. От головний виклик зараз – це війна Росії проти України, а додаткова проблема, потенційна проблема – це Тайвань. І конфлікт між США і Китайською Народною Республікою навколо Тайваню. Тому, да, це проблема і проблема серйозна. Пане Володимире, нещодавно почула таку думку, чому Сполучені Штати Америки начебто не хочуть давати нам F-16 або поки що не планують, через те, що бояться, що начебто Китай буде відслідковувати, якось F-16 працюють саме у бойових діях на території України. Що ви скажете, погоджуєтеся ви з цим? Я ставлюся до такої думки з величезною іронією. Ну, тому що F-16 давно використовується в бойових діях в різних країнах світу. Що про них нічого не знали, не знають в Китаї, як працюють F-16. Та ну слухайте, ну вони чудово знають бойові дані, характеристики F-16. Це знають всі військові експерти. Там нема нічого нового. То не потрібно. Ці літаки вже використовуються, і з Сполученими Штатами використовувались вже неодноразово, зокрема в бойових діях, і використовувались в деяких інших країнах. Так що це не буде чимось новим для Китаю. Тому абсолютно не сприймається аргумент. Я поясню, чому американці поки що не надають ці літаки. Аргумент перший, дуже прагматичний. І, до речі, він має певний сенс. Вони рахують гроші. Один літак F-16, якщо не помиляюсь, десь близько 60 мільйонів доларів. За такі гроші можна надати нам, скажімо так, цілу низку танків, багато артилерійських снарядів і купу іншої зброї за один літак. Ну, вартістю за один літак. Тому вони кажуть, що вам зараз потрібні не літаки F-16, потрібні артилерійські снаряди, потрібна бронетехніка, потрібні ракети, як для систем ППО, і системи ППО потрібні, так і ракети для того, щоб атакувати російські позиції. Тобто вони трохи інакше розставляють пріоритети. Ми можемо з цим не погоджуватись, але певна логіка в таких розрахунках американців є. Другий аргумент, він стосується вже оцінки Сполученими Штатами подальшого розвитку війни між Росією і Україною. Американці побоюються, і це давній стереотип, він є і у європейців, але і, на жаль, і в США. Вони вважають, що якщо зараз вони дадуть нам літаки F-16, ну це викличе ескалацію війни. І що це може спровокувати застосування з боку Росії, нову хвилю війни, нову хвилю ескалацію війни проти України з боку Росії. Зокрема, якщо, наприклад, ці літаки будуть використовуватись для звільнення Криму,
то це може призвести до застосування проти України тактичної ядерної зброї. От така, такий ланцюжок логічний. Така думка, вона достатньо популярна в Сполучених Штатах. Але ми вже побачили. Вони ж думали, ну я просто нагадаю, перше, що було, не давати нам будь-якої летальної зброї. Це була позиція уряду Обами. Взагалі нам не давали в 2014-2015 роках взагалі летальної зброї. Потім було рішення про надання нам джавелінів. Суто кон'юнктурних міркувань. При Трампі, до речі, який хотів домовитись з Путіним. Але для того, щоб продемонструвати, що він діє все ж в американських інтересах, він вирішив надати нам джавеліни. Тоді росіяни погрожували, що це призведе до ескалації війни на Донбасі. Ніякої ескалації не відбулося. Далі, вже коли була нинішня війна, про танки, те ж саме. Аргумент був, що якщо Захід буде надавати Україні танки, ну це призведе до ескалації війни Росії проти України. Так ескалація вже відбувається. Росія наступала на Донбасі, не дуже ефективно, але наступала. Минулого року, коли нам не давали системи ППО, не давали нам снаряди артилерійські і взагалі артилерію, теж саме думали, що це призведе до ескалації. Але коли побачили, що Росія і так розширяє масштаби війни, ну зрозуміло, що треба нам дати артилерію, важку зброю. Потім вирішили це саме по танках. Я переконаний, лише питання часу, нададуть і F-16. Просто ще не дозріли американці. От коли вони побачать, що росіяни не збираються припиняти цю війну, от тоді зрозуміють, що літаки F-16 нам потрібні. До речі, з'явилася інформація від Політіко, що Іран таємно домовляється з Китаєм і Росією про придбання складових для ракетного палива. Йдеться про заборонений санкціями перхлората амонію, це основний інгредієнт твердого палива. Але якщо Іран дійсно домовляється і про того, для того, аби виготовляти ці ракети, то вони можуть домовлятися, щоб потім Іран і постачав ці ракети для Росії? Ну, Іран і так збирається постачати ці ракети, і дійсно це може бути оборудка. Ракети Ірану і самому потрібні. І небезпека в тому, що ці ракети можуть використовуватись не тільки проти України, а, наприклад, для ударів по Ізраїлю. От де небезпека. І американці саме тому й зробили таку заяву, попередження, що, от, мовляв, є така оборудка потенційна. Але в чому небезпека цих домовленостей? В тому, що в обмін на постачання палива для Ірану, якраз Іран може постачати, в першу чергу, безпілотники, які також постачає, і деякі види ракет середньої дальності. У Росії зараз дефіцит цих ракет, а у Ірану вони є. Тому, да, Іран може поділитися частиною таких ракет. Так що, да, така небезпека, на жаль, існує, але це небезпека не тільки для нас, це небезпека для Ізраїлю і взагалі для ситуації на Близькому Сході. І, до речі, це аргумент, зокрема, для уряду Ізраїлю, що врешті-решт треба зробити більш рішучі кроки для співпраці з Україною, наприклад, побудові сучасної системи протиповітряної оборони в Україні. Тому що це, насправді, спільний інтерес і для нас, і для Ізраїлю. Тому що будуть відпрацьовувати, скажімо так, спільна тактико-технічні дії. Якщо буде успішно працювати ППО в Україні, то і у Ізраїля теж буде досвід, яким чином зупиняти ізраїльські, щоб у Ізраїля буде досвід, як зупиняти іранські безпілотники і іранські ракети. Пане Володимире, наостанок запитаю, попрошу коротко відповісти про Сербію, тому що ось ці злиті документи, поговоримо про них вже тиждень, і ось стверджують, що Сербія, начебто єдина країна в Європі, яка відмовилася запроваджувати санкції проти Росії, погодилася постачати зброю Києву або вже навіть відправила її. Про це писали Reuters, але Сербія відреагувала на цю інформацію і, за словами глави Міноборони країни, заявили, що Сербія не продавала і не продаватиме зброю ні українській стороні, ні російській. А це що, Вучич боїться показати дволикість щодо Росії? Чи яка тут правда в цій інформації? Ні, є тут не дволикість, а подвійність інтересів.
Сербія, знаєте, вона хоче із Росією дружити. Ну, тут є давні спільні інтереси, зокрема, Росія підтримує позицію Сербії по Косово, ну і давні там взаємні симпатії ще з часів Першої світової війни і навіть часів Балканських війн. А з іншого боку, Сербія прагне членства в Європейському Союзі. І тому керівництво Сербії, зокрема і президент Сербії, маневрує. Вони хочуть із Росією дружбу зберегти і в той же час продемонструвати, що вони разом з Європейським Союзом. От чим викликана така подвійна позиція. Це відображає подвійність інтересів Сербії, суперечливість інтересів Сербії. Але рано чи пізно їм доведеться визначатися. Неможливо бути, у нас така ж сама дилема була, до речі, неможливо бути із Росією і з Європейським Союзом, особливо в нинішніх умовах, коли Росія веде злочинну війну проти України. Пане Володимире, величезне спасибі за вашу, як завжди, цікаву інформацію і за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Дякую, Володимир Феценко, політолог, був із нами на зв'язку. З колишнім співробітником СБУ, а нині експертом Інституту майбутнього, Іван Ступак на зв'язку зі студією 24. Пане Іване, радий вас вітати. Слава Україні! Да, вітаю вас, студія. Слава, дякую, що запросили. Якщо можна, пане Іване, одразу по відео з вбивством українця. Ця тема, ми її обговорюємо вже котрий день поспіль, але думаю, що рівень нашого обурення, рівень нашої люті щодо цього, то все-таки він просто зашкалює, і нам треба про це говорити. От російські ЗМІ пишуть, що проаналізували вони те відео, і, мовляв, що це точно були вагнерівці, начебто колишній вагнерівець-втікач те їм підтвердив. Зокрема, «Медуза» про це пише. І от, на вашу думку, чи відповідає це дійсності, чи це саме вагнерівці? Знову ж таки, на вашу думку. Ну, так, на жаль, це відео не останнє. Нам доведеться ще побачити багато такого моторошного, страшного, без перебільшення. Бачите, як вони з'являються з великим запізненням. Це не через якусь там спецоперацію, не треба перебільшувати здатність росіян проводити якісь ІПСО. Тобто з'явилося, коли там потрапило в наш сегмент інтернету. Тобто там вони тривалий час гуляли між собою по горизонталі, між підрозділами, там вони ділилися цим, і ось зараз воно потрапило до нас. Це відео, дійсно, воно жахливе. Чи причетні до нього вагнерівці, зараз важко сказати, але я, знаєте, чого остерігаюся? Щоб таким чином оці ось бігли, я не знаю, там їх назвати, їх правильно назвати, цих людей, які втекли росіяни, да, які раніше воювали в, там, в ПВК Вагнера або там на російській стороні, зараз вони в Європі, і таким чином вони намагаються або самостійно, або за вказівкою третіх осіб звести рахунки з вагнерівцями. Тобто ви зрозуміли, да? Яка моя логіка? Тобто ми не хочу робити передчасні висновки, але таким чином можуть розіграти, повалити всі там, ну там повісти всіх собак саме на ПВК Вагнер. Так, вагнерівці, вони винні в безлічі там жахливих речей, але тут треба бути обережними, бо тут дійсно можуть грати в цю гру російські, ну, російські спецслужби, тобто, які, можливо, зможуть використати цю історію. А, давайте повісимо ще на вагнерівців, хай вони будуть тут цапами, відбувайлами. А, можливо, американці використають цю історію для того, щоб запровадити додаткові санкції, для того, щоб додатково вибити з владної вертикалі фігуру, особистість самого Євгена Пригожина. Пане Іване, ну, один з варіантів, як пояснювали, чому подібних відео багато і чому вони ширяться, що, мовляв, ті такі вагнерівці або ж спецпризначенці якісь російські, подібні відео записують саме задля того, щоб пов'язати одне одного кров'ю. Ну, тобто, в такій логіці тоді є пояснення, чому це можуть бути вагнерівці або ж, умовно кажучи, російські там десантники чи кадирівці, але ж, ну, не мобіки, ну, як варіант. Наскільки ви з цим погоджуєтеся? Я погоджуюся, що, ну, швидше за все, мобілізовані, ну, мабуть, таке не роблять, ну, поки що, можливо. Але ж згадаємо, як вели себе російські військові в Сирії, там є теж багато відео, де вони там людей просто там, ну, я перепрошую, ну, розрізають вздовж поперек просто, і вони цим бахваляться. Ти посмотри, як вийшло. Тобто вони отримують дійсно велику насолоду. Тобто я роблю висновок, що, можливо, це все робиться не для того, щоб пов'язати себе там один одному кров'ю, сказати, ми з тобою одної крові, брат, да, тепер ми замазані. Тобто вони отримують дійсно велике
хотів сказати, естетичне задоволення, просто задоволені від самого процесу. Тобто їм подобається, коли нам каже, там, ріж так, ти що не вмієш різати. Тобто це задоволення. Тобто це дійсно збочені люди, вони взагалі повернуті. Я не можу підібрати дійсно якихось правильних слів для того, щоб передати, що це за люди. Тобто, ще раз, вони отримують задоволення від самого процесу. Пане Іване, те, що їм подобається, те, що вони збоченці, і що це стосується дуже багатьох росіян, я сам бачу це по реакції, по тих от в коментарях в соцмережах. Можна сказати, що там якась частина ботів, можна сказати, що якась частина там проплачені і так далі, і тому подібне. Але ні, ну я не вірю, що це абсолютно всі можуть бути, це все ботоферми, ну тому що вони так, їм подобається, вони раді, вони просто смакують. Це все. І це вже прості росіяни, да, які там сидять по Росії і цю війну в телевізорі дивляться. А що цікаво, ще така цікава реакція була. Я дійсно очікував після цього, що там зараз буде всюди, знаєте, оці ось ура, так і треба, там ми правильно зробили. Так, були такі коментарі, але певна частина коментарів саме не простих росіян, а там, ну, воєнкорів, да, там окремих пропагандистів, була така на диво стримана. Тобто вони пишуть: ну, ми не засуджуємо такі дії, але й не заохочуємо. Тобто намагалися в своїх коментарях вийти, знаєте, таке на умовну нейтральну позицію, оскільки ці люди вони розуміють, що за розв'язування війни навряд чи вони можуть отримати кримінальне переслідування, тим паче якесь ув'язнення. А ось за вбивство однієї конкретної людини всі розуміють, що дійсно можна потрапити в міжнародний розшук. Тобто, коли вбивають багато людей, невідомо, це конкретна людина вбила безліч людей, там, чи навпаки, а тут є люди, да, вони там можуть бути персоніфіковані, і вони вбили конкретного українського військового, і є відповідні документальні матеріали, відео, ну, саме відео, яке потім в суді буде підтверджено, що воно не має ознак зміни, монтажу, там аудіодорожки, да, там доріжки або там відеоряду, і воно може бути використано в якості доказу. І за цей злочин, дійсно, саме за один оцей злочин можна сісти років так на 15-20, причому так, ну, доволі впевнено. І люди продумані, росіяни, вони це розуміють. Тобто тінь Гааги, привід Гааги вже над ними нависає. Ну, тобто, можна скільки завгодно жартувати, да, про ордер, виписаний на Путіна, але коли ти розумієш, що це реальність, да, то вони так обережненько стали тепер вже в своїй риториці, в своїх висловах. Просто уявіть собі, коли, знаєте, коли з танку стріляють по багатоповерхівці, ну, якийсь танк там вистрілив по багатоповерхівці, кого там вбило, 100 людей чи 1000 людей, незрозуміло, багатоповерхівка розвалилася, але тут є відео, конкретні люди, тим паче, що наша влада заявила, ми вже майже ідентифікували цих людей, да? Відео, люди на відео і конкретна жертва. Для суду це цього, я не скажу, що буде більш ніж достатньо, але це вже непогана доказова база для того, щоб потім у майбутньому цих людей виловити і дати їм серйозні тюремні терміни. А що тих, хто буде це заохочувати, то вони теж ризикують сісти до в'язниці. Тобто, ще раз, це не абстрактний злочин. Там вбили багато людей, зруйнували ціле місто. Ні, вбили одну людину, але тут багато доказів вже є. Пане Іване, а тепер те запитання, яке я хотів вам поставити, але перед тим ми цей інцидент обговорили, і ви частково вже навіть почали відповідати на це моє запитання про те покарання, яке обіцяла українська держава, Служба безпеки України цим от вбивцям і катам. На вашу думку, чи спроможна СБУ встановити винних, це перший момент, і чи спроможна СБУ покарати цих вбивць? Ну, тобто, ми знаємо, да, про міжнародні суди, про Гаагу, так, але українцям хочеться зараз трохи іншого, да, миттєво, просто зараз. От наскільки це ймовірно, наскільки це можна реалізувати, на вашу думку? Так, дивіться, з приводу першого питання, чи можна ідентифікувати? Можна, все можна. Зараз цифрова епоха, тобто, ваші колеги, журналісти, там, ОСНТ, да, вони можуть там, якщо на відео є там
одна-дві стовпи освітлення, да, вони можуть ідентифікувати місце, локацію конкретно, де це відбувається. Тобто, ну дійсно фантастика. Я впевнений, що тут ідентифікують місто, місце, локацію, де це було, ідентифікують підрозділ нашого військового, можуть зрозуміти, на якому напрямку це було, встановити цих людей. Там є, можна провести, наприклад, за допомогою технічних засобів певну там розвідувальну інформацію, отримати стосовно терміналів мобільного зв'язку, які там були вимкнуті, включені в цей період часу. Тобто можна там можна ідентифікувати коло людей, які там знаходилися в певний період часу. Це техніка, це можливо. Тепер з приводу, чи можна їх притягнути до відповідальності. Я прошу вас, ваших глядачів, не чекати там, наприклад, там, ой, все, наступного тижня повинні їх всіх там зловити, або там вони повинні всі загинути. Це тривалий процес. Російське командування розуміє, хто це зробив, і швидше за все буде два варіанти подій. Або цих людей переведуть подалі від цієї локації, де це відбувалося. Наприклад, якщо це було, наприклад, да, умовно, на сході України, їх можуть перевести, наприклад, на там на південний напрямок, наприклад, в Херсонську область служити, або взагалі в Крим, обороняйте тут Крим і не потрапляйте на очі, поки українці не заспокояться. Або, як це було з військовим формуванням російським, яке вчиняло такі ж, ну, аналогічно за звірством вчинки в Бучі, пам'ятаєте, їх потім перекинули на інший напрямок, і були повідомлення, що вони на тому напрямку майже всі загинули. Тобто російська влада замітала сліди таким чином. Тобто може бути два такі варіанти розвитку подій, але поки ці люди будуть живі, наші спецслужби, не тільки СБУ, там і управління розвідки військової, всі будуть намагатися отримати інформацію, де ці люди зараз проходять службу, і вжити заходів щодо розплати. Дійсно, для нас найкращий варіант цих людей в результаті якоїсь операції захопити, да, привезти на нашу підконтрольну територію і тут вже судити з максимальною, там, ну, максимально, скільки це можливо. Це був би найбільш прийнятний для нас варіант. Але знову, як будуть події розвиватися, ну, це тільки час покаже. Але ще раз, будь ласка, не чекаємо швидких результатів. Це кропітка, дуже важка робота, яка не, ну, потребує великого часу, уваги та концентрації з боку відповідних служб. Пане Іване, але якщо пришвидшити цей процес, якщо опустити цей от момент суду і слідства, я зараз про ту аналогію, яка напрошується, про український аналог ізраїльського Мосаду, який карає злочинців за межами Ізраїля без суду і без слідства, виконує ці от вироки і карає тих, хто, ну, до кого Ізраїль, м'яко кажучи, має претензії. Наскільки реалістично, давайте пофантазуємо, наскільки реалістично організувати тут в Україні цей от аналог ізраїльського Масаду? Чи є хто очолить це відомство? Чи є хто буде виконавцями? Чи в принципі, от чисто теоретично, чи можливо це в Україні тут організувати? І які ви бачите камені спотикання? Чому це неможливо в нас в Україні таку структуру зробити? Ой, суперове питання, спробую пояснити його частинами. Всі вимагають, ну як всі, багато зустрічаю людей, і в мене в стрічці, там, нам треба Масад, нам треба всіх їх мочити, там, в сортирі, там, знищувати. Скажу так, ну, у нас вже багато створено різноманітних органів в Україні, ну, безліч просто. Є там Вищий антикорупційний суд, є НАБУ, є спеціалізована антикорупційна прокуратура, СБУ, ДБР, Офіс Генерального прокурора, Служба зовнішньої розвідки, тобто безліч що всього. Почнемо з Конституції. В Конституції не прописані інші додаткові якісь органи. Взагалі. Тобто, якщо в Конституції їх немає, то вони поза законом. От взагалі. Тобто, український умовний Масад, він не може функціонувати поза Конституцією. А для того, щоб внести зміни в Конституцію, це тривалий процес, який може затягнутися на декілька років. Це питання тільки внесення в Конституцію. А ми ще не кажемо про процес на обрання голови цього органу, да, там, конкурс на заміщення вакантних посад, там, співробітників, детективів. Тобто це може тільки процес створення розтягнутися років на 5. Ну, секундочку, у нас тільки часу немає. Тепер,
У нас є вже органи, які функціонують, у яких є класні фахівці. Це там, наприклад, управління розвідки військової, ну, військова розвідка наша. Це СБУ, це ДБР, це там сили спеціальних операцій. Тобто є люди з досвідом, і ми можемо створити в одному з органів, ну, скажу так, на моє особисте бачення, в структурі СБУ можна передбачити відповідний підрозділ, який буде займатися пошуком військових злочинців, які знаходяться в розшуку там, там за кримінальними провадженнями. Тобто Офіс Генерального прокурора супроводжує ці кримінальні провадження і направляє нас. Ми, українці, ми не можемо прямо прописати в функціоналі, що наш умовний український МОСАД буде займатися пошуком та знищенням фізичне ліквідування російських злочинців. Нас не зрозуміють в Європейському Союзі. Ми ж рухаємося в Євросоюз, там немає смертної кари. Ну, ми не можемо створити собі офіційно загони смерті, ескадрони смерті, які будуть по всьому світові роз'їжджати і шукати росіян, і там їх вбивати, там щоранку будуть знаходити умовно, десь, знаєте, там в Римі, в тризірковому готелі знайшли росіянина, він там втопив в ванні, весь в калюжій крові. Ну, це ж не наші методи, ми не можемо так робити. Ми можемо прописати собі офіційно притягнення до відповідальності російських злочинців. Ну, і, звісно, там таким, ну, дрібним шрифтом, якщо вони будуть чинити супротив, то, звісно, наші спецпризначенці, ну, наші правоохоронці можуть захищати себе і не несуть відповідальності у разі, якщо ця людина, яка чинить супротив, вона там зазнала шкоди своє здоров'ю або випадково загинуло. Тобто так обережно ми прописати можемо. Дійсно, росіяни можуть гинути десь там необережно, на Байкалі втопитися, десь, набухатися і задихнутися в себе в гаражі, там свою ладу завів, да, і там задихнувся. Це все може бути, але Україна не може брати на себе відповідальність за такі ось дії. Це все дуже-дуже на межі закону та беззаконня. Ще раз кажу, ми рухаємося до Європи. Європа може нам це банально не дозволити та заборонити. Тому офіційно ми намагаємося притягнути їх до відповідальності, зробити їх екстрадицію. Але якщо вони там чинять супротив, то там, ну, наші там захищали себе і випадково застрели його. Ну буває таке. Ніхто не лімітує такі ось операції, що там один загинув, всі решта повинні бути затримані. Тут уже як карта ляже. Пане Іване, а знаєте ще, який я в тому камінь спотикання бачу, що ця структура, да, давайте назвемо це український МОСАД, окей, там в підрозділі ГУР чи в підрозділі СБУ це все буде в підпорядкуванні, але ж цей МОСАД треба фінансувати, треба на те виділяти гроші, але його функціонування, да, воно ж не може бути підзвітним, ми не можемо розкривати інформацію, на що саме ці гроші пішли. І той такий українець, який зараз в соцмережі пише, нам треба свій МОСАД, то за півроку буде писати, Зеленський організував собі ручну, значить, службу вбивць, і, значить, і дайте звітність, а на що вони ті гроші витрачають, а хто той МОСАД очолює, це взагалі охоронці Зеленського, вони його охороняють дачу. Ну, тобто, оскільки немає звітності, то я дуже боюся, що українців хитне в зворотній бік, і взагалі зовсім інша на те буде реакція. 100% ви чудово підмітили, а тепер не забувайте, якщо, да, ну, фантазуємо, да, от створений такий підрозділ, він там проводить якусь діяльність, почнеться одразу, ну, перепрошую, зрада в Фейсбуці, так а де? Де результати? Де вбиті росіяни? Тобто цей орган, що повинен викладати в Фейсбуці, там сьогодні зранку нашими бравими хлопцями було знищено росіян. Слухайте, ну це ж не наші методи, ми так не можемо робити. А тепер інша сторона. Уявіть собі, да, в якомусь, ну, умовно, да, там, районі Києва, да, там було вбито якусь людину, не знаю, там бізнесмена, авторитета, все може бути, ну таке. І одразу... А чи не працюють таким чином, да, оці ось ескадрони смерті? Чи не там відправляє, бодай, президент України, неважливо, це буде Зеленський, чи там буде Сідоров, для розправи зі своїми конкурентами цей підрозділ? Тобто буде багато-багато проблемних моментів. Тому ще раз, офіційно ця історія може функціонувати і мати... ну, в структурі якогось там органу, да, офіційне завдання пошук та притягнення до відповідальності, ну, а там вже як вийшло, там не вийшло затримати, наприклад, да, намагалися якогось пілота російського заарештувати, він відкрив вогонь з вогнепальної зброї, і наші
спецпризначенці вбили його вогнем у відповідь. Ну, відбулося. Що є, то є, на жаль. Да? На жаль, не затримали, але загинула людина. Пане Іване, мені тепер цікаво, а як ізраїльтяни з цим впоралися? Ну, в них же ж абсолютно подібні були проблеми, обвинувачення і варіанти з тим, як той Мосад працює. От цікаво було б дослідити це питання, як історично вони змогли впоратися з цими викликами, ну, щоб дійсно, окей, в найгіршому випадку не використовувати той Мосад як кишенькову свою армію секретну. Поясню, дивіться, по-перше, Ізраїль, він дуже багато, ну дійсно, так, аналогії є, він натерпівся, ну, громадяни Ізраїлю під час Другої світової війни, єврейський народ його просто знищували, нацисти, це беззаперечно, це що було. І я розумію так вже, поглядаючи на минулі події, що весь цивілізований світ, він просто, перепрошую, закривав очі на те, що відбувається, що... Ізраїльтяни працюють для того, щоб помститися. Тобто, ну, окей, там затримали когось росіян, ізраїльтяни, перепрошую, наприклад, Адольф Ейхман, привезли його в Ізраїль, там засудили, там його стратили. Або там когось підірвали з терористів, тобто, ну, таким чином закривали очі. Але є велика така різниця. Ми рухаємося в Європу. В Європі є європейські цінності. Там не заохочують вбивати людей, навіть злочинців. Тобто проти нас може бути розгорнута велика кампанія, і ми можемо просто не отримати членство в Європейському Союзі або в Північно-Атлантичному Альянсі саме через таку діяльність. І тоді буде питання, чи вартує того, щоб вбивати росіян, наші євроспрямування? Тобто це зараз риторичне таке питання. Угу. Да? Ми стільки боролися, стільки втратили людей, стільки втратили майна, життів, да, там, здоров'я людей для того, щоб, ну, для чого, да? Щоб не потрапити в Європейський Союз, в цю євроспільноту через те, що ми обрали вбивати російських злочинців. Це як варіант. Другий, більш прагматичний момент. Було багато кейсів, коли ізраїлітян, представників ізраїльських спецслужб затримували по всьому світові, коли вони переміщувалися і вони при них були паспорти інших, підробні паспорти інших країн. Тепер собі уявіть таку ситуацію. Фантазуємо. От цей наш український Мосад, він по всьому світові там роз'їжджає. От, наприклад, отримали інформацію, що десь в Таїланді відпочиває росіянин-танкіст, да, який там розстріляв там багато там людей, там багатоповерхівки розстрілював з танку, і його треба затримати. Ну, ми ж, наші люди не поїдуть туди з українськими паспортами. Вони поїдуть туди швидше за все з якимись підробленими паспортами, паспортами прикриття якоїсь європейської країни, яка має чиї паспорти мають велику вагу, наприклад, да, Канада, да, або Великобританія. І от уявіть собі, ці люди затримуються десь в аеропорту Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто от там 5 чоловік сидять, да, і підроблені паспорти Великобританії. Як Сполучене Королівство буде це сприймати? Скажуть, секундочку, ми вам стільки допомагали, ми вам дали челенджери, ми вам стільки грошей, Борис Джонсон, Ріші Сунак, Лі Страс, вони стільки до вас приїздили, і тепер ви використовуєте наші паспорта для того, щоб зводити рахунки? Це неподобство. Ми там дуже-дуже розчаровані вами. Тобто, ну, чесно скажу, щиро, от я б не хотів би такий розвиток подій побачити. Ну, це було б дуже образливо для наших союзників, найкращих союзників. Тобто, багато-багато є підводних каменів, на які треба серйозно зважати. Пане Іване, дякую, що так докладно цю проблему освітили. Тобто, собі записую, створювати Мосад тихесенько і нікому про те не казати. Якщо можна, до іншої трохи теми, але все-таки в продовження ФСБ, СБУ. Російська ФСБ сьогодні назвала виконавців вбивства воєнкора Владлена Татарського. І за словами тих от росіян-ФСБшників, окрім росіянки Дар'ї Трєпової, залучений був і українець Юрій Денісов. Назвали його прізвище, кажуть, що це є співробітник Служби безпеки України, який в складі української ДРГ, значить, те все за місяць-два організував. Приїхав з Києва через Талін, здається, а потім успішно через Вірменію до Туреччини втік після того, як цей вибух пролунав. І допоможіть мені зрозуміти, тут я маю похвалити нашу СБУ, як ми чітко все те організували, або ж це просто з хворої голови на здорову росіяни перекладають вбивство цього Владлена Татарського, і ми дійсно тут ні до чого. Ну, я скажу так, буквально в перші 24 години росіяни оголосили, що це ж СБУ зробили, СБУ разом з фондом боротьби
боротьби з корупцією Олексія Навального, вони це зробили. Я був щиро здивований, що я не почув в цьому переліку ЦРУ, Державний департамент США, британців, англосаксів та взагалі там масонський якийсь там заговор. Ну, я не почув це, ну, я здивувався щиро. Дуже швидко воно розкрили, ну, якось нереально. І тут кажуть, що це СБУ, такі-то люди. Не знаю, чи це було СБУ, чи це була військова розвідка українська, чи це були взагалі якісь росіяни проукраїнські налаштовані. Мені важко про це говорити, але єдине, що мене турбує в цьому моменті, окей, ця ось дівчина, яка передавала цю статуетку самому Владлену Татарському, тобто повинна була, ну, класична історія, коли такі речі відбуваються, два магістральні сценарії. Перше, людина, яка передає, наприклад, вибухівку там жертві, що треба з нею робити? Або її максимально швидко евакуювати з місця події, заховати, що не було зроблено, дуже дивно. Або ця людина повинна, яка передає, загинути разом з своєю мішенью. Тобто, щоб одразу не було свідків взагалі. Тут виходить так, що вона не загинула, її евакуація не була проведена, і вона виходить так, що є вагомим свідком у цій справі. Ну, тобто, не зрозуміло, чому там та сторона, яка організовувала цю подію, не подбала про долю цієї дівчини. Ну, це якось незрозуміло для мене. Хіба що її навмисно лишили живою, бо розуміли, що вона мала дати свідчення правильні? Як варіант. І ще хотів би попитати вас. Норвегія висилає 15 російських дипломатів, яким закидає шпигунство. Це також новина дня сьогоднішнього. Але допоможіть мені зрозуміти, як це працює. От країна дає дозвіл тим от російським, да, в даному випадку дипломатам, заїхати і працювати. А потім в один момент 15 вважає шпигунами і висилає. Тобто, а як так це може бути? Ну окей, одного розкрили, що він шпигун, двох, але чому 15 одразу? Як це все відбувається, це викриття і це шпигунство під прикриттям, знову ж таки, дипломатичного паспорта? Я вам скажу, відкрити таку велику таємницю, здебільшого, коли певна країна відправляє своїх дипломатів до там іншої країни, то країна, яка приймає, ну, контррозвідка, вона здебільшого здогадується, хто з цих ось, хто приїхав, ця група людей, хто з них там представник служби зовнішньої розвідки, наприклад, там в даному контексті Російської Федерації. Ну, зрозуміло, окей, ну, ми за тобою дивимося, да? Ми там дивимося, спостерігаємо. Тобто він там починає проводити якусь діяльність, ця людина, да, там в Норвегії росіянин, можливо, там він був не один. Норвезька контррозвідка фіксувала його активність, з ким зустрічався, які питання обговорював. Можливо, відбувався процес накопичення матеріалів документальних. Тобто, одна зустріч цього росіянина, наприклад, ну, умовно, з якимось норвезьким політиком, якогось там, не знаю, лівого, правого толку, ну, це ще нічого не означає. Ну, але зафіксували. Потім ще один росіян зустрічається. Можливо, в них була певна мережа, і необхідно було норвезькій контррозвідці задокументувати всю цю мережу, всю цю історію. Ця висилка, вона не відбувається, висилання просто так, да, нам захотілося. Тобто контррозвідка, швидше за все, повідомляє про це уряд свій, показує, можливо, там прем'єр-міністру, дивіться, от росіяни, вони провадять в своєму посольстві діяльність, яка несумісна з дипломатичним статусом. Давайте ініціювати питання про їх висилку. І, наприклад, прем'єр-міністр запитує, кого? Ну, ось дивіться, от у нас є підозри. Оцей, це полковник Грушний, да, це полковник з зовнішньої розвідки, це якісь допоміжні клерки, які допомагають цій діяльності. Треба їх всіх висилати. Окей, рішення прийнято, ухвалено. Раніше до повномасштабного вторгнення такі висилання, вони були більш утаємничені. Це, знаєте, як називають, потіха в воді, да? Ну, тихенечко вислали там, ну, росіянам сказав, хлопці, ну так не робіть, ми вас, ваших людей спалили, замініть їх на когось іншого. Це робилося тихенечко. Окрім Сполучених Штатів та Великобританії. Там, здебільшого, це відбувалося доволі публічно. Британці взагалі вже давно почали ненавидити росіян, ще до того, як це стало мейнстрімом. Все з часів отруєння Олександра Литвиненка, колишнього співробітника ФСБ. Тобто десь так це відбувалося і в цього разу. Але ще правильно я розумію, що тепер і росіяни дзеркально
15, я навіть не знаю, чи має норвезьке диппредставництво 15 співробітників, але також вони дзеркально таку ж кількість відправлять, і незалежно від того, підозрюють вони норвежців в тому, що вони є шпигунами чи ні. 100%, да, такі акції помсти, ну, це для росіян характерно. Ах, так, ви наші 20 людей, зараз ми знайдемо там, знаєте, у вас 18, двоїх треба ще розшукати, там, зараз ми щось їм до них прив'яжемо, да, якусь статтю, там, шпигунство. От, наприклад, затримання журналіста американського видання Wall Street Journal, як повідомляють самі російські джерела, було особисто санкціоновано російським президентом, тобто він сказав там, затримуйте, і вже давно є така тенденція, що росіяни, російська контррозвідка такими затриманнями набиває собі обмінний фонд. Тобто намагається щобільше затримати людей для того, щоб потім їх вимінювати на людей, які їм цікаві і знаходяться під вартою в Сполучених Штатах. Тобто навіть сам Путін чудово розуміє, да, що цей журналіст Wall Street Journal, він не є шпигуном, ну, тому що практика використання журналістів як шпигунів вже давно в минулому, мені здається, але заради обмінного фонду, да, заради того, щоб потому на когось справжнього російського, да, шпигуна, який там прогорів, який провалився і який був арештований, то потому цього журналіста просто обміняють. Пам'ятаєте, от затримали росіяни американську баскетболістку, я не пам'ятаю її прізвище, буквально, ну, це було не так давно вже, за те, що вона начебто переміщувала партію наркотичних засобів, але там була, здається, олія, господи, марихуани, ну, там невеличка якась доза була, але їй там пришили статтю переміщення наркотичних засобів, здається, через державний кордон, там серйозні терміни покарання її дійсно там світили, але її обміняли на кого ви думали? На Віктора Бута, на цього оружейного барона, збройного барона, щодо якого росіяни давно вже мають певні, скажімо так, види, да, вони хотіли давно вже його витягнути з російської в'язниці. Ось вони просто затримали американку, вона їм потрапила, провели торги і обміняли її на Віктора Бута. Пане Іване, але ж от і агенція Bloomberg про це пише, що Путін санкціонував арешт цього журналіста Wall Street Journal. Але якщо Білий Дім, Вашингтон умовно розуміє, що Путін вдається до подібних дій, які є злочинними, як не крути. Ну, тобто це ж просто арештувати невинувато, закинути йому вигадані обвинувачення заради того, щоб потім обміняти на тих, хто дійсно є злочинцем за міжнародними законами. Ну, то чи буде з боку Вашингтона, чи буде на це з боку Білого Дому якась реакція? З розумінням того, що Путін от такі дії вчиняє. Ну, дивіться, реакція була. Пам'ятаєте, був заклик з боку Державного департаменту США. Будь ласка, залишіть, ну, громадян США, залишіть територію Російської Федерації по можливості, ну, терміново, оскільки перебування там дуже небезпечно для вас особисто, вас можуть там використати в якості обмінного фонду, вам можуть там умовно підкинути наркотичні засоби, а що ще гірше, звинуватити у шпигунстві. Російська контррозвідка вміє, як це робити, як це організувати, тому ось таким чином намагається протидіяти. Але, знову ж таки, це не на упередження, це вже, знаєте, лікування симптомів. Але поки що дієвих механізмів таких у Сполучених Штатів, на жаль, немає. Пане Іване, я про більш серйозну реакцію. Пан Болтон, то Джон Болтон, який радник, колишній радник колишнього президента Трампа, то він закликав, що навіть тепер давайте персоною нон-грата оголосимо російського посла в Сполучених Штатах Америки за подібні дії, за арешт журналіста. От на вашу думку, чи до чогось подібного дійде, чи це просто там, я не знаю, гучні заяви були з вуст політика, ну, щоб в ту політику там повернутися? Ну, дивіться, найгучніші заяви роблять люди, які мають приставку X, да? Ну, там, я теж маю приставку X, да? Ну, я намагаюся там якісь гучні заяви не робити. Ну, наприклад, да, там, от пан Болтон каже, давайте оголосимо персону нон-грату. Я розумію, що коли він був би на певній посаді, то він був би дуже-дуже обережний. Тобто, приставка X дозволяє робити такі заяви, та давайте там розстріляємо, давайте там в окропі зваримо росіяна, можна ж зварити там небензю, да? Там, давайте зловимо його, і прямо в приміщенні будівлі ООН, і там його зваримо разом з його заступником. Ну, ну це ж не дієвий механізм. Американці намагаються максимально не максимально, а залишити канали зв'язку з росіянами, не переривати з ними стосунки, оскільки вони хочуть залишити, щоб росіяни могли в будь-який момент, наприклад,
наприклад, умовний Шойгу міг зателефонувати до Білого Дому і сказати: слухайте, хлопці, ви знаєте, тут така історія, наш дід взагалі там з глузду з'їхав, він вимагає кинути ядерну бомбу на Вашингтон. Я особисто проти. Давайте, може, щось зробимо. Тобто на ось такі випадки залишають. Просто розумієте, якщо перерізати зв'язок, да, цей шнурочок, то у випадку чого ні вони не дозвоняться, ні ми не зможемо зв'язатися. І що там відбувається в тій Ревщині, ніхто не знає, які там дєбрі, які найжахливіші думки надходять, ну, ходять десь там в тому оточенні, і що вони можуть чинити, ніхто навіть не зможе спрогнозувати. Тобто для цього залишають канали комунікації. Пане Іване, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші роз'яснення і аналітику. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, нині експерт Інституту майбутнього, був на зв'язку зі студією 24.